Експрес-курс меддопомоги «Зброя та роботи» у Дніпрі пройшов перший фестиваль «Дніпро Education City». На ньому абітурієнти могли познайомитися з місцевими вишами та обрати майбутню професію. Ярмарок «Просто небо» відбувся у парку Шевченка. Із абітурієнтами та їхніми батьками поспілкувалася наша Вікторія Вахрушина. Вибрати виш та спеціальність до душі на ярмарок прийшли сотні майбутніх студентів разом з батьками. Тут вони могли поспілкуватися з ректорами, деканами та викладачами. Завітав до парку 17-річний Владислав. Каже, він вагався, але фестиваль допоміг звузити коло професій. Насправді дуже круто, що зробили таку виставку університетів. Я не знав, куди навіть поступати, а сьогодні, благодаря тому, вже знаю приблизно, куди я хочу поступити. А ось десятикласниця Анна має ще цілий рік, щоб визначитися, який шлях обрати в житті. Втім, вже зараз замислюється про майбутню професію. Я ще не вирішила, але я думаю, що тут мені допоможуть обрати та я зможу піти по своєму шляху. Я дуже люблю працювати з людьми, може це якийсь менеджмент або журналістика, це мені дуже цікаво. Завітав на фест 15-річний Нікіта. Шукати своє покликання старшокласник прийшов з мамою. Пані Юлія зазначає, яку б спеціальність син не обрав, підтримує його вибір. Професія все-таки повинна бути любимою, да, і повинна у нього душа лежати, тому що дуже круто, коли ти любиш то, що робиш, і робиш то, що любиш, тому хотілося б, щоб так і вийшло. У ярмарку професій взяли участь 15 вишів Дніпра та Кам'янського. Для абітурієнтів, які ще на роздоріжжі, вони підготували яскраві презентації та фотозони. Представники закладів вищої освіти зазначили, знають, як зацікавити майбутніх студентів і чим привернути їхню увагу. Ми співпрацюємо активно з підприємствами, щоб нашим студентам вже під час навчання дати можливість набути практичних навичок і потім відбутися як професіонали. Знайомство по-новому. Організатори фестивалю професій «Просто неба» підкреслювали. Вже на початку почали отримувати схвальні відгуки дніпрян про вдалий формат першої зустрічі майбутніх студентів та вишів. Тому у планах зробити ярмарок традиційним. Майбутні студенти, сьогоднішні випускники шкіл мають сьогодні тут, в парку Шевченка, можливість «Просто неба» обрати своє майбутнє, ознайомитись в одному місті з усіма пропозиціями від закладів вищої освіти Дніпра. На фестивалі також нагородили переможців міжвишівського конкурсу «Студентська весна 2021». Цього року змінений формат студентської весни. Він проходив в такому режимі нон-стоп цілий день. Сім вузів змагались за звання найкращого. Нагадаю, що у нас гран-прі отримує понад 60 тисяч гривень. Гран-прі студентської весни 2021 отримав університет внутрішніх справ. Перше місце в конкурсі посіла Дніпровська політехніка, друге – ДНУ. А третє виборола Придніпровська державна академія будівництва та архітектури. Вікторія Вахрушина, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».